43 хвилини оплесків досягнень і обіцянок. Чому виступ президента у Верховній Раді слуги називають революційним, а опозиція порівнює зі звітом КПРС? Чи буде в Україні подвійне громадянство? Та як олігархи заплатять за економічний паспорт українців? Країна на трильйон. Як ухвалювали головний кошторис року? Скільки грошей виділили на зарплати, пенсії та субсидії? А для кого фінанси співатимуть романси? Ігри з вогнем. Як українські забудовники перетворюють будинки на смолоскипи? Чому заощаджують на безпеці людей? І як запобігти трагедії? Полювання на гаманці. До яких хитрощів вдаються продавці, аби спустошити наші кишені? Та як сходити в магазин і не купити зайвого? В ефірі «Подробиці тижня». Я Олексій Ліхман. Добрий вечір. І цього тижня хмизу у політичне багаття додав президент. Цього разу вся країна обговорювала його обіцянки. Їх Володимир Зеленський щедро роздав під час свого щорічного послання до Верховної Ради. Серед головних – десятки тисяч доларів дітям, життя у цифрі і множинне громадянство. Ще тисячі кілометрів нових доріг та аеропорти у кожному місті, куди літає національний авіаперевізник. Та якщо про країну майбутнього президент говорив багато і охоче, то про те, як житиме країна сьогодні, Володимир Зеленський говорив менше. Оцінили виступ гаранта полярно по-різному. Монобільшість зайшлась в оваціях, опозиція в критиці. Тож, як живемо і як будемо жити? Наша Яна Танчак проаналізувала президентське послання, її огляд далі. Послання президента до Верховної Ради для нашої держави традиційне. Воно навіть прописано у Конституції. Тож депутати до візиту підготувалися. Монобільшість і опозиція одягнули футболки. Щоправда, підписи були геть різні. А ще у залі розгорнули ось такі плакати. Тож з антуражем уже зрозуміло. А що із сенсами? Якщо торік Володимир Зеленський говорив про коронавірус, то зараз про країну майбутнього. Коли я слухала промову, те, що говорив президент, справді вражало. Тут тобі і економічний паспорт українця, і аеропорт у кожному місті, і швидкісні потяги по всій країні. Погодьтеся, звучить яскраво. І не лише це. Незабаром ми запускаємо програму «Українська мрія», за якою кожен громадянин нашої держави, який чесно сплачує податки, зможе отримати кредит з заставкою 5%. 5% у гривні для придбання власної нерухомості, електромобіля та здобуття освіти або зміни професії. Але питання, де братимуть на все це гроші? Тож давайте про все по порядку. У пріоритеті, як вже зрозуміло, велике будівництво. Наступного року обіцяють 15 тисяч кілометрів доріг, сотні мостів і нові аеропорти. Куди літатимуть українським міжнародним авіаперевізником? На нього, до речі, заклали 1 мільярд гривень. І назва є «Юна». Перший рейс національного перевізника буде в 2022 році. До 2025-го буде повністю сформовано флот компанії, нашої державної компанії. Не менше 20 сучасних суден, нових суден. Будуть відкриті регулярні рейси, як всередині, так і ззовні. Ще одне нововведення – економічний паспорт українця. Але не для всіх дітей, лише для тих, хто народився від 2019 року, коли Зеленський став президентом. До повноліття на рахунку має набігти 10, а то й 20 тисяч доларів. Плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні. Наші олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Я їх вітаю. Йдемо далі. Все буде цифра і все буде в дії. Крім документів і прописку можна буде змінити, і пенсії перерахувати, і навіть голосувати на виборах. Ба більше, Україна стане IT-хабом. Ми запускаємо, нарешті запускаємо Дія Сіті. Я вас всіх вітаю.
яка дозволить створити в Україні найпотужніший IT-хаб у Центральній та Східній Європі. За 5 років Дія Сіті дозволить збільшити об'єм ринку IT вдвічі і буде становити біля 12 мільярдів доларів США, а кількість робочих місць – до 450 тисяч. Та все це перспективи доволі далекі і по часу, і від народу. Про речі ближчі і зрозуміліші президент говорив менше. Серед головного – енергетичної кризи не буде. Лікарі і вчителі отримуватимуть більше, монобільшість від промови у захваті. Президента виступ оцінює по 5-бальної шкалі на 5. Опозиція вкрай критична. Таке враження, що планета Зе десь в іншій галактиці, а Україна на Землі тут і зараз. Я, чесно говоря, напомнив 24-й з'їзд КПСС. У нас все добре, ми йдемо вперед, побіді комунізму. А що із зовнішньою політикою? Про неї було небагато і доволі побіжно. Зеленський згадав про Кримську платформу і про війну на Сході. Ми не зможемо зупинити війну, і ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі зовнішні партнери, всі зовнішні визнали, а деякі внутрішні це не визнають. І ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. І не боятись зараз говорити один одному правду. Ще один меседж, який викликав багато дискусій – множинне громадянство. Президент вже подав законопроект, аби українці з діаспори могли отримати кілька паспортів. Виняток – лише паспорт із двоголовим орлом. Все це цікаво, кажуть в опозиції, але геть не на часі. Якщо ми говоримо про ініціативу, яка стосується економічного паспорту, то це достатньо безглузда ініціатива з точки зору і економіки, і, чесно говорячи, стимулів. Зеленський вчора наговорив багато чого, чого абсолютно нема в цьому бюджеті. Але при цьому там є всі його піар-проекти, велике крадівництво, президентський університет, національний авіаперевізник. Бюджет 2022 уже ухвалили, але без змін до нього не обійтися. Бо навіть не те, що на амбітні плани, а на соціальні речі, коштів у ньому може не вистачити. Яна Танчак, Олексій Шматов, Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». І однією з таких больових точок бюджету є субсидії. На них виділили понад 38 мільярдів гривень, але це на чверть менше, ніж цьогоріч. Хоча в Мінфіні вже заявили, що цих грошей точно вистачить, плюс частина невитрачених коштів на субсидії у 2021-му перейде на наступний рік. Деякі експерти все ж таки прогнозують, що у разі підвищення тарифів владі терміново доведеться шукати резерви. А от з цим можуть бути проблеми. Бо головний кошторис у нас дефіцитний. Бракує мінімум 180 мільярдів. З пенсіями теж не без сюрпризів. Мінімальна зросте лише на майже 160 гривень. Не набагато більше підвищиться і прожитковий мінімум. Щодо цін 2022-го вони і далі зростатимуть. У бюджеті заклали інфляцію понад 6%. І подальше здорожчання долара до 28 гривень 60 копійок. Зарплати. Мінімалку планують збільшити на 200 гривень, до 6700. Зросте й середня зарплата по Україні. Її прогнозують на рівні 15 тисяч. А от медикам пощастить найбільше. З нового року лікарям підвищать зарплати до 20 тисяч гривень, медсестрам – до 13,5. Уперше в історії України рекордний бюджет витратять на безпеку і оборону. Понад 286 мільярдів. Це майже 6% від ВВП. А це більше, до речі, ніж витрачають країни НАТО. Не обділили Укравтодор. На будівництво та ремонт доріг заклали понад 125 мільярдів гривень. А де на всі статті витрат братимуть гроші? Перед тим, як голосувати бюджет, депутати ухвалили так званий ресурсний законопроект 56.2.0. Документ, який має стати джерелом доходів у казну. Та поки став причиною політичних баталій. До нього подали більше 10 тисяч поправок. Його розгляд переносили кілька тижнів. Опозиція була категорично проти ухвалення податкових змін. Але законопроект таки проголосували. Тепер його має підписати президент. Тож, як зміниться наше із вами життя? Чому експерти вже говорять, що 56.2.0 спровокує тотальне подорожчання товарів і послуг? Про законодавчі причини і їхні наслідки розкаже моя колега Ірина Баглай.
Як його тільки не називали. І ресурсний, бо мав збагатити держскарбницю на 60 мільярдів гривень. Податки мають сплачувати всі. І антиолігархічний, бо мав вдарити по багатіях, що видобовують руду, та вивести гроші з тіні. Увеличить рентне відчислення в бюджет аж на 240 мільйонів гривень в год. Ну, тобто ця цифра взагалі як би, ну, так ні о чому. І навіть антисоціальний, бо мав підштовхнути ціни на нерухомість і обкласти новими податками селян. Оце кому ж вже не мають на хліб наші депутати чи що? Щоб людина віддала за безцінь землю, і все. Це для того все зроблено. Тому що людині не буде за що платити. Лучше називати кожного селянина тепер олігарх. Скандальний закон 56-00. Абсолютний рекордсмен за кількістю правок – майже 11 тисяч. І за кількістю міфів, якими він обростав, поки цього вівторка Рада остаточно його не прийняла. Тож давайте розбиратися, які зміни чекатимуть на українців вже з нового року. Якими новими податками обклали людей? Що таке податок на город і хто заплатить найбільше? Олігархи чи звичайні селяни? Почнемо з цифр, які стосуються кожного з нас. Найперше, поки законопроект блукав стінами парламенту, його бюджетний апетит упав. І в наступному році він принесе головному кошторису країни вже не 60 мільярдів гривень, а... Вартість законопроекту 30 мільярдів гривень. Щоправда, Мінфіну доведеться поділитися. Половина грошей залишиться у місцевих громадах. Тепер, власне, про самі податки. Найбільше дискусій точилося довкола землі і селянина. І тут перший неприємний сюрприз. Відтепер мінімальний земельний податок платитимуть усі, в кого є більш, ніж пів гектара. Більше землі, більше й податків. І сума залежатиме від цінності землі і не залежатиме від того, вирощуєте ви що-небудь на ній чи ні. Щоправда, під новим податковим прицілом лише ділянки за межами населених пунктів. Людини для прожиття цілком достатньо для вирощування, для своїх потреб. За 12 років Михайло розбудував своє фермерське господарство до більш ніж 100 гектарів. Вирощує зернові, рапс, соняшник. Самотужки працює на комбайні, тракторі, а ще... Оприскування на міні, тому що це дуже відповідальне. На гектар треба розрахувати засоби захисту, щоб ніде нічого не спалить, лишнього не те, щоб рослині не пошкодить. Бізнес сімейний, проте усі родичі оформлені офіційно і за кожного Михайло сплачує податки. Тож нові податкові правила на господарстві Михайла суттєвої погоди не зроблять. Відмінусуються ті витрати, які податки я сплачую по закону, вони будуть відмінусовуватися від загальної кількості цього податку. А решту, як то кажуть, потрібно буде доплатити. То по моїх підрахунках десь близько 1000 гривень за гектар мені потрібно буде сплатити. Це геть посильно. Тому податкові зміни, як і більшість фермерів-середняків, чоловік вітає. Каже, головне – вивести аграрний бізнес з тіні. Адже раніше навіть ті, хто обробляв 2 гектари землі і мав би платити податки, умудрялися приховувати доходи. Є сел, що немає, я знаю такі, але там ливади, городи по 5, по 10 гектар обробляються і... Ніде воно не оподатковується. А це Рівненщина. Агрохолдинг, яким керує пан Віктор, має 3 підприємства і 6 тисяч гектарів. Землю орендують в селян, вирощують пшеницю. Працюють, за словами чоловіка, лише по-білому. В районі 1400 гривень за 1 гектар податку сплачувати. Ну, ми сплачуємо, у нас навантаження на 1 гектар до 4000 гривень. Це всі податки. І по заробітній платі, і податок фіксований, податок на... прибуток. І якщо для великих холдингів та середніх підприємств новий закон не стане фінансовим ярмом, то для дрібних фермерів та селян він може обернутись... Фермери, які працюють самі на себе, або ж в сім'ї і не платять друг другу зарплату, фактично попадають під... 5-кратне увеличення налогу на землю. Вводити налог на огород в умовах, коли цей огород – єдиний спосіб вижити для багатьох людей. Податок на город. Так вже охрестили ще одне нововведення фінансисти та аграрії. 19,5% з прибутку на городині. Тобто заробив 6,5 тисяч в місяць на цибулі чи картоплі, поділись з державою. Якщо ти продаєш більше 7 тонн картофеля в год, соответственно, ты уже платишь налоги, ты уже попадаешь на деньги. Этот закон трансформировался в то, как заставить бедных платить больше. Але як самі селяни та дрібні фермери ставляться до нового податку? Їдемо питати туди, де найкраще видно. Як і з чого живе село, яке годує всю країну? На ярмарку. Сюди за сотні кілометрів до столиці двічі на тиждень з'їжджаються ті, для кого невеликий пай та город – єдине джерело доходу. Новина про нові податки тут викликає переполох.
Це вже точно, так? Ми ще платимо за світ, за газ, страшні суми. Віталій з дружиною мають своє господарство. В одну свиню вкладають щонайменше 10 тисяч гривень в рік. Кормаж дорогий, капець. Там 6 тисяч, зараз 8. По сусідству торгує городиною Михайло. Каже, навіть без податкових нововведень ледь зводив кінці з кінцями. Солярка дорога. З 20 поднялась до 27. Так що селітра, нітрофоска, доброго піднялися у 2-3 рази. Я картоплю вибрав, я зібрав робочих, я свою картоплю в себе її купив. То, що я розчитався з робочими, то, що в мене є свій тракторець. А щоб усе, то його невигодно взагалі робити. Розходи такі, що на хліб буде, на масло не буде. І в підсумку ось така народна аналітика. Вони хочуть податок зробити для того, щоб людина віддала за безцінь землю. Це для того все зроблено. Тому що людині не буде за що платити, вона скаже, заберіть, скільки дасте, за скільки його дасть. Або ж заплатити доведеться покупцеві. Будете підвищувати ціни на продукти, якщо ці податки зробите? Звісно, будемо, ну як же. 42 і 4 причини. А кому ціну піднімати, як люди грошей не мають? Кому ціну піднімати? Як вона брала кілограм перцю, вона бере 2-3 штуки. Питання із зірочкою, а хто ж контролюватиме фермерів? І як, власне, їх обкладатимуть новим податком? Адже чеків на базарі не дають. І порахувати, хто скільки продав, заробив, витратив, практично неможливо. Це вопрос, звісно, інтересний. Розраховано на те, що люди просто будуть боятися попасти, стати довжником государства. Поки що про це мовчать і депутати, і новий закон. Але якщо механізм таки знайдуть, у економістів невтішні прогнози. Це відразиться, в першу чергу, на насиченні наших базарів. Там стане більше турецьких овочів, польських фруктів, білоруської картошки. Інша сторона медалі – ринок нерухомості. Він теж під прицілом нового закону 56.2.0. Продаєш за рік другу квартиру – заплати 5% від її вартості. Третю – мінімум 18% від різниці у ціні. Покупали, там, допустим, 400 тисяч гривень там, в 2005 году. Продаєте за 1 400 000, і вже з мільйона вам начисляють налог. Каких-то там нещасних 180 тисяч гривень. Тож під удар попадуть дрібні забудовники або ж квартирні магнати. Та й для них є шляхи відступу, аби не втратити своє. Є лазейка для корупції 100%, тому що вже будуть договарюватися, вже є путі мінімізації цієї суми. На велике будівництво, реставрацію, залізницю, аеропорти, лікарні, український космос і кіно. Це ті сфери, на які обіцяють витратити гроші від всіх отриманих податків. Їх почнуть збирати вже наприкінці наступного року. Перепаде і дітям не менше 10 тисяч доларів. Щоправда, мінімум у 2036 році. Мова про так званий економічний паспорт. Гроші, які накопичуватимуться внаслідок збільшення ренти за видобуток руди. Ірина Ваглай, Олена Бринза, Сніжана Сидорук. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Про плюси та мінуси і бюджету наступного року, і податкового закону говоримо прямо зараз із міністром фінансів Сергієм Марченком. Пане міністре, дякую, що завітали. Доброго. Ну що, поклавши руку на серце, бюджет наступного року, проект бюджету, давайте з нього почнемо. Він міг бути краще чи ні? Ну, ви знаєте, він кращий, ніж бюджет цього року, і значно кращий, ніж бюджет 2020 року. І він вперше за 10 років бюджет дійсно розвитку, тому що доля капітальних видатків, частка, складає 9,4% або 140 мільярдів гривень. Це найбільша частка за 10 останніх років. Тобто це бюджет, який не тільки на проїдання, але й на розвиток. Тобто я вважаю, що з цієї точки зору характеристика бюджету, ну, моя як міністра фінансів, досить оптимістична. Пане Сергію, а чому його не можна вважати бюджетом соціального розвитку? Якщо чесно, цифри зростання соціальних виплат, ну, вони якось не дуже вражають. У нас питання соціальних видатків завжди пов'язане з інфляцією. Тут треба знаходити розумний баланс. Цього року у нас суттєво зросла мінімальна заробітна плата, і вартість енергоносіїв і інше спричинили високу інфляцію. Тому для того, щоб не спровокувати наступний виток інфляції, рік наступний передбачає помірне зростання цих показників. Інфляція, яка прогнозована, плюс 2%. І ми вважаємо це нормально і достатньо. Якщо буде можливості підвищувати, ми будемо робити такі кроки. Але на даному етапі, в зв'язку з пріоритетністю медицини, визначили, що медицина має
швидшими темпами зростати. А зарплати, до речі, якщо про медицину, зарплати лікарям та середньому персоналу, вони точно зростуть? Ваші опоненти закидають, що ви не підвищили збільшення зарплат, не заклали у програмі медичних гарантій. Відтак пояснюють, що рішення про збільшення буде залежати лише від фінпланів медзакладів і бажання керівництва. Чи так це, чи ні? Це не так, якщо банально просто порівняти цифри, фактичні цифри, які в бюджеті 2022 року з бюджетом 2021 року, плюс 34 мільярди гривень, найбільша сума в цілому бюджеті йде на програму медичних гарантій. Крім того, ще додатково між першим і другим читанням ми додали 2 мільярди гривень на інші заклади, які не є в системі медичних гарантій. Тобто і не тільки в звичайних лікарнях, але й в спеціалізованих лікарнях лікарі будуть отримувати підвищену заробітну плату. Лікарі можуть спати спокійно і середній медперсонал. Взагалі, якщо я згадав про опонентів, ваші опоненти закидають вам головну, знаєте, такий меседж, головна претензія в тому, що бюджет наступного року вони побачили як такий, що обслуговує передвиборчі обіцянки влади нинішньої, дуже сильно активно фінансуються великі проекти, а соціальна складова, ну, якось так забувається. Що ви, як ви можете це прокоментувати? Ну, я не погоджуюся з термінологією, тому що якщо б це був популістичний бюджет, популізм передбачає роздачу грошей людям і зростання соціальних. У нас це люблять робити за кілька місяців до виборів, краще запам'ятовується. Я не впевнений. Тому якщо говорити з точки зору інтересів країни, то вкладаючи кошти в тому числі на розвиток інфраструктури, дорожньої авіаінфраструктури, залізничної, ви вкладаєте в розвиток. І це не є досить так привабливо електорально. Тому я не впевнений, що це пов'язані речі. Є претензія, ну, як мінімум, побажання до бюджету наступного року у міністра оборони. Він заявив про те, що необхідність підвищення зарплат військовим, грошей у бюджеті на це не передбачено. Чому і чи можна це буде виправити наступного? Міністр оборони отримав найбільший приріст за останні декілька років. І я думаю, що йому варто займатися там оптимізацією видатків всередині. Якщо буде потреба збільшувати видатки, ми будемо шукати таку можливість. Але, об'єктивно кажучи, приріст видатків на Міністерство оборони досить суттєвий. За нашою оцінкою, це близько 17 мільярдів гривень. І тому сказати, що Міністерство оборони не забезпечене видатками, я не можу. Це дозволятиме приріст робити досить суттєвий до грошових виплат найменш незахищеним верствам категорії військовослужбовців. Зрозуміло. Ще один тривожний сигнал – зменшення бюджетних витрат на субсидії. Так? З 38,5 мільярдів проти 47,2 у цьому році. Чи не призведе це ще до більшого скорочення субсидіантів в країні? Це дуже просте пояснення існує цьому. Ми змінами до бюджету цього року авансували субсидії наступного року на 9 мільярдів гривень. Тобто до 38 мільярдів ви можете спокійно дати 9, і у вас буде сума 47 мільярдів на субсидії, яка передбачає покриття видатків на субсидії наступного року. Це було зроблено спеціально для того, щоб зменшити навантаження на бюджет наступного року. Тобто всім субсидій вистачить. Законопроект 5600. Щось пішло не так у вас, вочевидь, тому що, коли ви його презентували, ви говорили, що завдяки ньому Мінфін збере більше 50 мільярдів гривень у бюджет. Вийшло, тепер ви говорите лише про половину. Де ну, втратили ви знаєте, половину суму? Прекрасно, що взагалі його прийняли, тому що популярні законопроекти, які подобаються всім приймати легко, а ті законопроекти, які носять дуже складний характер, які передбачають навантаження податкове на бізнес, який не платить податки чомусь, які ліквідує податкові ями. Так не спорки. Говорите це скорочення на половину доходів, да, ймовірне? Це про те, що ви бізнес все ж таки пощадили великий, це питання, а малий та середній і прості малий громадяни заплатять бізнес. Більше, ось цю половину компенсують. Малого середнього бізнесу взагалі не чіпали. Тобто це не стосується малого законопроекту середнього бізнесу, не стосується простих громадян. Це стосується в основному великий бізнес і ті сектора, які перебувають в тіньовій або в сірій зоні, які не сплачували податок. Ну, податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб, ПДВ. Тому ми бачимо в цьому справедливість. Тобто це закон про справедливість. Ті, хто роками не платив податки, вони їх сплатять. Я вам розкажу, як він торкнеться і малого, і середнього бізнесу, і навіть ФОПів. Ви розширили в цьому законопроєкті підстави для запитів податкової. Чи не боїтеся ви, що це дасть таке гарне підґрунтя для розвитку корупції? Або навпаки, податкова в нас перетвориться на... Ну, і головним завданням буде наповнення бюджету за рахунок штрафів. У нас дуже продукується така думка, що податкова – це якийсь страшний орган,
Зараз це не так. Вибачте, податкова 30 років на це, напевно, працювала. Це сервісний орган, який працює для всієї країни. І від ефективності роботи цього органу залежить дуже багато в цій країні. Тому сказати, що якісь там прояви корупційні можуть бути чи встановлені цим законом, я не можу. Я більше сказав, що це надана можливість для того, щоб в разі, якщо у запитання є податковий, бізнес міг обґрунтовано їх пояснити, щоб не було якихось недомовок. Ну, якщо вони будуть, ми за цим будемо стежити, обов'язково з вами обговоримо вже після введення цього закону у дію. Дякую вам за ці відповіді. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був гостем «Подробиць тижня». На все добре, пане міністре. Ну, опозиція, звісно, ані за бюджет, ані за скандальний законопроект 5600 не голосувала. Чому? Які головні претензії до документів? Коментар далі. 7 лет подряд 40 тысяч дают за рождение первого ребенка, 40 за второго и 40 за третьего. За это время эти деньги обесценились. И мы были наставлены на том, чтобы внести изменения. Первый ребенок 50 тысяч, второй ребенок 100 тысяч и третий ребенок 150 тысяч. Это уже хоть какие-то деньги, хоть какая-то поддержка молодым семьям. Этого не учтено, это только один из примеров. И там еще масса, и медицина финансирования, и финансирование инвалидов, чернобыльцев. Все вместе, которое требовало поддержки государства, это не было учтено, поэтому мы голосовали против. Это дополнительные налоговые нагрузки на людей, которые выращивают сами продукцию, продают ее сами, зарабатывают на этом, кормят свои семьи. Теперь они будут вынуждены платить налог с той продукции, которую они продают. Это абсолютно неправильный закон. Мы голосовали против. И позор всем, кто голосовал за него, потому что этот закон ухудшает жизнь наших людей. Я, кстати, готов аплодировать стоя и бесплатно за эту идею, если мне назовут источники наполнения этой программы. Хочу напомнить, что у нас в стране рождается 300 тысяч младенцев ежегодно. И для того, чтобы выйти на вот те рамки, на те объемы, 10 тысяч долларов. Сегодня, кстати, в Верховной Раде уже представители СЛУ говорили, будет 20 тысяч долларов. Для этого нужны серьезные источники. Ну, тут даже в уме можно посчитать, какие это должны быть источники. И когда говорит о ренте на руду или на полезные ископаемые, ну, для тех, кто в этом понимает, это выглядит смешно и вызывает истинный сарказм. Вы дивитесь подробиці тижня, ось які теми у нас далі. Корона сльозам не вірить. Чому новий штам Омікрон називають небезпечнішим за Дельту? Чи з'явився він в Україні і як знизив ціну нафти та обвалив американську біржу? Ігри з вогнем. Як українські забудовники перетворюють будинки на смолоскипи? Чому заощаджують на безпеці людей? І як запобігти трагедії? Полювання на гаманці. До яких хитрощів вдаються продавці, аби спустошити наші кишені? Та як сходити в магазин і не купити зайвого? Гори на карантині. Як цього року працюватимуть гірськолижні курорти в Червоних Карпатах? І для чого всім лижникам видаватимуть спеціальні наліпки? Будівельна амністія, пенсії та субсидії онлайн і космічна економія на папері. Цього тижня у застосунку «Дія» з'явились нові і, як їх вже назвали уряді, революційні послуги. Відтепер оформити соцвиплати можна лише за кілька кліків на смартфоні. Так, для отримання субсидії треба заповнити заявку в «Дії», завантажити фото документів і поставити електронний підпис. На все про все півгодини. Таке ж цифрове ноу-хау стосується і пенсій, довідок про страховий трудовий стаж, а також щодо нерухомого майна. Незабаром у дії ще можна буде змінити прописку, а з 19 грудня отримати так звану вакцинальну тисячу. І давайте саме з вакцинальної тисячі і почнемо розмову із міністром цифрової трансформації Михайло Федоров, гість «Подробиць тижня». Пане міністре, я вас вітаю. Добрий вечір. Ну, дуже вже хочеться тут тисячу, ну, не пощупати, а отримати хоча б, так? Давайте розкажіть, будь ласка, чи є вже механізм отримання цієї тисячі і використання цієї тисячі? Так. Як це буде? Закон вже прийнятий, наступного тижня буде певна постанова, там будуть технічні деталі, але хочу сказати, що це буде дуже просто. В кілька кліків в смартфоні можна буде отримати
згенерувати віртуальну карту, отримати виплату і вже її там витрачати на сфери і потім цією ж карткою в цьому смартфоні і розраховуватись. Так, так. Ну, технічно це буде просто, всі зрозуміють. Ми намагаємося зробити все, щоб це було в кілька кліків, і люди різного віку з різним рівнем цифрової грамотності могли це зробити. Тому давайте про рівень, до речі, цифрової грамотності. Ви презентували в Дії послуги для призначення, перерахунку пенсії, так? Призначення субсидій. Це тема для пенсіонерів. Чи багато пенсіонерів вже освоїли і скористалися такими послугами у Дії? Враховуючи, що все ж таки люди старшого віку у нас не дуже обізнані з технікою, з інтернетом взагалі. Я скажу так, ми запустили і субсидії, і послуги, що стосуються пенсій і довідки, про які ви говорили, також стосуються людей старшого віку. Вже майже 20 тисяч згенерованих документів онлайн за ці кілька днів там. Тому активно люди користуються, і ми аналізуємо зараз, що можна покращити, і будемо це робити для того, щоб максимальна кількість українців змогли скористуватися. Допомога таким українцям, та й молодим взагалі потрібна допомога, наприклад, таким чайникам, як я, якщо чесно. От куди звертатися, якщо не генерується якийсь документ, не підтягується якийсь документ, або я не можу оформити дію підпис. Чи є у вас команда, яка консультує? Так, наша команда зробила таку неймовірну роботу. Ми за один місяць розширили нашу команду майже на 100 людей. Це контакт підтримка, яка допомагає в онлайн, в генерації документів, будь-які питання, ви можете на порталі Дії або в застосунку перейти в контакт-центр та запитати все, що вас турбує. Також ми запустили за цей час, за один місяць, більше ніж 1000 офлайн пунктів підтримки в майже усіх центрах масової вакцинації. Ми це зробили для того, щоб люди могли проконсультуватися щодо ковідних сертифікатів, але якщо чесно, ми там консультуємо щодо будь-яких питань. І будівельних, і як зареєструвати власну справу через Дію, будь-яке питання, як сплатити податки. Тому можна і офлайн, можна і онлайн. І ми постійно моніторимо, робимо все для того, щоб люди могли в режимі реального часу отримувати консультації. До речі, акцентуйте, будь ласка, для наших глядачів на тому, що деякі послуги, вони активні лише у додатку Дія, а деякі на порталі. Чим, поясніть різницю людям, де що шукати, яку послугу. Да, всі документи... Це дуже важливо, тому що я чув скарги, коли там я не можу змінити прописку. У мене в телефоні вона не з'явилася функція. Дуже важливо. Всі документи, вони знаходяться в застосунку Дія. В Дії також, в застосунку мобільному, можна сплатити, наприклад, там штрафи або виконавчі впровадження, або податки. Послуги, на які потрібно трохи більше часу, наприклад, реєстрація бізнесу, пенсія, перерахунок пенсії, субсидія – це вже портал. Зміна місця реєстрації буде і на порталі, і в застосунку. Але ми плануємо в наступному році всі послуги, які є на порталі, також перенести на мобільний застосунок для того, щоб люди, яким зручно вони користуються смартфоном, могли також це зробити через смартфон. До речі, як проходить, з яким успіхом тестування зміни дії реєстрації? Які труднощі ви вже побачили? Так, як швидко запрацює вже на постійній основі? Ми з 1 грудня запустили таке масштабне тестування зміни місця реєстрації. Тепер тестуємо по всій території нашої країни. Раніше тільки 6 міст було протягом півроку. Зараз вся країна. Що ми бачимо? Ми бачимо, що із-за того, що реєстри між собою не взаємодіяли, дуже багато ситуацій, коли, наприклад, людина перевіряє, а чим вона володіє, а в неї там з'являється якась ділянка в іншій області, тому що просто була якась там схема або операція. І тому зараз ми тестуємо, збираємо дані, і я думаю, що через там кілька тижнів, вже можливо з нового року, вийдемо з такою масштабною комунікацією, що потрібно робити в тих чи інших ситуаціях, як верифікувати дані, і будемо намагатися вирішувати всі питання. Але загалом змінити місце реєстрації можна буде за кілька хвилин через мобільний застосунок і онлайн через портал. Причому для людей, які хочуть прописатися у себе в нерухомості, це взагалі декларативно. Якщо в когось потрібно, щоб інша людина підтвердила це також через портал або мобільний застосунок. Тому послуга дуже безпечна. І тепер така взаємодія даних допоможе нам відфільтрувати неякісні дані і ще розширити можливості для запуску нових послуг. В тому числі можна буде активізувати роботу щодо петицій, наприклад. Угу. Тому що буде чітко зміна місця реєстрації, тепер якісно відображатися, і можна буде запустити петиції. Активно у нас зараз розвивається трансплантологія. Чи правда, що планується в Дії введення згоди на донорство? Так, це дуже така важлива соціальна послуга. Після того, як, я сподіваюся, через 2 тижні буде
прийнятий законопроект відповідний профільний, ми зможемо це запустити в новому році вже. Новому році. І дуже коротко, прошу, брак часу, перепис населення з компанією Apple, яку ви обіцяєте. Коли це буде? Скільки це коштуватиме країні? І наскільки точними будуть дані? Так, ми будемо, якщо будемо це робити разом з компанією Apple, ми будемо другою країною в світі. До цього тільки Apple працювала з Сполученими Штатами Америки щодо перепису населення. Ми вже 500 мільйонів гривень зекономили за рахунок тих порад, які ми почули від компанії Apple. Ми зможемо зекономити на багатьох напрямках. І в 2023 році, на початку року, я сподіваюся, що планово почнемо перепис населення. Це важливо, тому що, по-перше, держава, уряд отримує якісні дані, за рахунок яких можна приймати правильні управлінські рішення, що будувати, де будувати, які субсидії запускати і так далі. Зрозуміло. Ми потім працювати вже з цими цифрами. Так. Я дякую вам за цю розмову. Віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров відповідав на мої питання. Ми ж продовжуємо. Україна жовтіє. Одразу 7 областей і столиця готові вийти з червоної зони карантину. За інформацією МОЗу, в цих регіонах зменшується кількість хворих та госпіталізацій. І щойно Держкомісія з техногенбезпеки дозволить їм змінити колір, повністю жовтою стане вже половина України. І ось тут неприємний сюрприз чекатиме на тих, хто досі не вакцинувався. Вже від завтра в жовтих областях вони не зможуть ходити в кіно, театри, фітнес-клуби, ресторани чи кафе. Нововведення торкнуться і тих, хто зробив одне щеплення. Термін дії їхніх сертифікатів скоротять до 30 днів. Загалом у нас повністю вакцинувалися більше 11,5 мільйонів людей, а одну дозу отримала понад третина українців. А ще Україна закриває кордони для громадян низки африканських країн, а українці, які прибувають звідти, повинні на 2 тижні піти на самоізоляцію. Причина – новий штам ковіду – омікрон. Цей тиждень у світі без перебільшення минув під його знаком, бо він викликав глобальну паніку. Країни одна за одною закривали кордони, а в деяких заговорили про повернення до суворого карантину. Але стримати омікрон не вдається. Його вже виявили на всіх континентах, у більше як 40 державах. Чи є серед них Україна? І чи такий страшний омікрон, як його малюють? Все про новий штам готова розказати Олена Абрамович. Для цієї пари іспанців подорож до Південної Африки ледь не закінчилася в'язницею. Поліція поводилась з нами дуже агресивно, наче із злочинцями. І що такого ми зробили? Ми купили квиток, пройшли усі контролі, і коли були вже в літаку, і він мав злітати, її покликали через гучномовець. Двигуни зупинились, вона вийшла, я вийшов із нею, і її дуже грубо затримали. Сталося це в Амстердамі, а причина – омікрон. Минулого тижня пара разом з іншими пасажирами поверталася із ПАР. Літаки в аеропорту Схіпсхол затримали на 4 години, то поки всім пасажирам не зробили тести на ковід. Понад 60 людей виявилися інфікованими, їх відправили на карантин у готель. А через 2 дні ця пара вирішила самовільно повернутися додому. Перед тим, як зайти в літак, у нас попросили ПЛР-тест. Паспорт, все детально розпитували. Я весь час була чесною, показала усі документи. Та цю паніку в Європі посіяв новий африканський штам ковіду – омікрон. Це антигенно інший варіант коронавірусу, і він шириться світом, як лісова пожежа. Багато хто з нас міг подумати, що вже час прощатися з ковідом, але він із нами ще не прощається. Уряди в Європі та Америці збирали термінові наради, вирішували, що ж робити. Вчені заявили, для адекватної оцінки омікрона потрібні кілька тижнів. Тож поки... Генеральна лінія така. Сподіваємося на краще і готуємося до гіршого. Тому повторюю, вакцинуйтеся, робіть бустери, дотримуйтесь дистанції та відстежуйте якомога більше контактів. Новий штам виявили у Південно-Африканській Республіці. Тамтешні науковці, які коштом Заходу отримали новітні лабораторії, 24 листопада оголосили про появу омікрона. Штаму, який містить понад 500 мутацій і передається швидше за інші. Тож країни світу почали одна за одною забороняти поїздки в Південну Африку, а тих, хто звідти прибуває, відправляти на карантин.
Пасажирів цих рейсів після прибуття доправлять у спеціальні зони, де ті здадуть тести. І після цього щодо них ухвалять рішення, як бути далі. Такий обов'язковий тест однією з перших запровадила Німеччина. Навіть тих, у кого результат негативний, змусили піти на карантин. Японія зупинила видачу віз і запровадила добовий ліміт на кількість людей, які можуть в'їхати в Україну. Загалом за тиждень понад 70 країн різними обмеженнями спробували зупинити омікрон. А в Південно-Африканській Республіці образились. Ці заборони на поїздки до Південної Африки є сумними, несправедливими і ненауковими, враховуючи, що саме наші африканські вчені першими виявили омікрон. Та його вже було не спинити. Про перші зараження ще у понеділок повідомили чи не з усіх континентів. Польща, Чехія, Шотландія, Португалія, Єгипет, Гонконг, Канада. Загалом до кінця тижня понад 40 країн. Україна ж поки біла пляма на цій мапі. Штаму омікрон не було виявлено на території України. Але кордон для подорожувальників з 8 африканських країн Україна таки вирішила закрити. Та забороною поїздок держави не обмежилися. Почали повертатися до карантинів. У Норвегії після одного із корпоративів виникла підозра про півсотні випадків омікрону. Тож влада повернула масковий режим у столиці і відправила працівників на дистанційку. Навіть якщо у нас немає достатньо інформації про новий вірус, уряд вважає, що важливо посилити заходи. Посилити заходи вирішили і в Британії. Там людям знову наказали одягнути маски в крамницях і транспорті. Якщо виявиться, що цей різновид не є більш небезпечним за дельту, ми одразу ж скасуємо всі обмеження. А от чи небезпечніший – поки питання. І відповідь на нього може бути оптимістичною. Бо принаймні, за даними ВООЗ, омікрон хоч і заразний, але не вбивчий, як дельта. Поки не зафіксовано жодної смерті від цього штаму. Ось що говорить про те, як почуваються пацієнти з омікроном губернатор штату Нью-Йорк. Уже добре, хоча цей штам і шириться дуже швидко. Принаймні, перші висновки свідчать про те, що він не є смертельно небезпечним. Хоча, звісно, потрібно дочекатися додаткових даних. Додаткові висновки вже оголосили у ВООЗ. Там оприлюднили теорію виникнення омікрону. Ймовірно, він пішов від пацієнта з ослабленим імунітетом, який не вилікувався повністю від ковіду. Тож вірус тривалий час був в організмі людини і мутував. І не просто, а взявши фрагмент генетичного матеріалу, вірусу застуди. І саме це може пояснювати його більшу заразність і при цьому легку форму. Але все це поки теорії і остаточної відповіді на те, що ж таке омікрон, нема. І ще одне питання поки без відповіді, чи убезпечує від африканського штаму вакцинація? Попередні висновки науковців – ні, не убезпечує. Хоча виробники вакцин обіцяють швидко адаптувати препарати. Якщо нам доведеться розробити нову вакцину, думаю, ми зможемо зробити це на початку наступного року. Ще швидше впоратися пообіцяли у Pfizer лише за місяці. Ці моменти, до речі, прописані у контрактах виробників з ЄС. В нашій угоді є таке положення. Якщо варіант ковіду виявиться втікачем, компанія Pfizer-BioNTech адаптує вакцину протягом 100 днів. В Єврокомісії наполегливо радять усім таки робити щеплення. Бо навіть якщо омікрон справді виявиться лагідним або ж стійким до вакцин, робити щеплення все одно необхідно. Хоча б тому, що найпоширенішою у Європі досі залишається небезпечна дельта, а від неї вакцинація таки допомагає. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Полювання на ваші гаманці. До яких хитрощів вдаються продавці, аби спустошити наші кишені? А ще про те, де, за скільки і в яких умовах можна буде відпочити в Україні на новорічні свята. Про все це після короткої реклами. Дочекайтесь. Солдати невидимого фронту. Чому водії тролейбусів, вчителі і архітектори у вихідні беруть до рук автомати та їдуть на занедбані заводи? І чому ними зацікавилися депутати і навіть Міноборони? Ігри з вогнем. Як українські забудовники перетворюють будинки на смолоскипи? Чому заощаджують на безпеці людей? І як запобігти трагедії? Полювання на гаманці. До яких хитрощів вдаються продавці, аби спустошити наші кишені? Та як сходити в магазин і не купити зайвого?
Гори на карантині. Як цього року працюватимуть гірськолижні курорти в Червоних Карпатах? І для чого всім лижникам видаватимуть спеціальні наліпки? Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Питання українського суверенітету непохитне, і Україна може розраховувати на підтримку НАТО у разі нападу Росії, яка заплатить за це високу ціну. Це головні меседжі зустрічі міністрів закордонних справ країн Північноатлантичного альянсу, яка відбулася в Ризі цього тижня. На саміті дали чітко зрозуміти, хоч Україна поки і не є членом НАТО, альянс не кине свого ключового партнера на призволяще. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запропонував запровадити проти агресора нові санкції. І хоча це не прерогатива НАТО, його члени домовилися виробити єдину санкційну стратегію. Щоправда, її деталі поки не розкривають. Тим часом у самій Росії вступ нашої країни до НАТО назвали неприпустимою червоною лінією, на що в альянсі відповіли, що це справа суто Києва і 30 країн-учасниць об'єднання. У вівторок, 7 грудня, Джо Байден по відеозв'язку проведе переговори з Володимиром Путіним. Цю дату назвали у Білому домі. Про що будуть говорити американські і російські президенти? Знову ж таки, у Білому домі вже заявили, однією з ключових тем буде Україна. Бо Америка занепокоєна військовою активністю Росії на кордонах. Зрештою, непокоїть це насамперед і Україну. Міністр оборони Олексій Резніков із парламентської трибуни навіть назвав ймовірний час ймовірного наступу. Це кінець січня та початок лютого. Але знову ж таки, у вітчизняному Міноборони доволі стримані в прогнозах. Але при цьому говорять, що готуються до будь-яких, у тому числі і найгірших сценаріїв. Говорять, потужності нашої армії вистачить, аби протистояти ворогу. До того ж, нас є ще одна армія, в якій сотні тисяч бійців. Це загони територіальної оборони. З нового року вони матимуть уже офіційний статус. Хто це такі і які права та обов'язки матимуть, розкаже Ігор Левинок. Він побував на їхніх зборах. Виходять сюди і ведуть вогонь в цю сторону. Територіальна оборона, розбудова територіальної оборони – це найкращий запобіжник, ніж ядерна зброя. Суботній ранок на околицях Києва збираються люди у військових одностроях зі зброєю. Шикування, невеличка розминка, комплекс вправ з вогневої підготовки. Тепер згадуємо поводження зі зброєю. У людей не цілимось, на інструктора можна. Контакт ліворуч. Контакт тил. Ноги дивимося. Контакт тил. Хто ці вояки? Які завдання зі зброєю вони готуються виконувати? Всі цивільні люди. Практично всі цивільні люди. Були ті, які служили якусь строчку. Підприємці, прості робітники, айтішники, менеджери і навіть чиновники. Більшість із них – резервісти, контрактники 130-го батальйону Сил територіальної оборони Києва і члени громадської організації «Об'єднання резервістів, ветеранів та інвалідів війни». Власне, завдяки ентузіазму останньої щовихідних ці люди відкладають свої справи, аби взяти участь у таких тренуваннях. Дуже проста мета. Ми розуміємо, що війна буде, бо Росія від нас не відчепиться. Вона все до того веде, цілей вони своїх не досягли. Відповідно, на мою думку скромну, вони будуть продовжувати і нарощувати. Ми повинні бути готові до цього. Ймовірність широкомасштабної агресії зберігається. Ворожі війська скупчуються біля українських кордонів, а західні ЗМІ пишуть про можливе вторгнення в Україну. Наскільки це реально – питання. Тобто при равенстві більш-менш сухопутних сил починають наступальну операцію, це з точки зору воєнної неприйнятно, тому що будуть великі втрати, незважаючи на перевагу в сучасності озброєння, наприклад. Хлопці, швидко, швидко і доповідати, що бачите. Перша двійка вперед. Територія покинутого асфальтного заводу під Києвом. Бійці тероборони вчаться відбивати атаку диверсантів. За легендою, група українців потрапила в засідку. Просуваємося, просуваємося, ви вже стільки часу втратили. На сонце не виходимо, в тіні працюємо. На перший погляд, усе це нагадує рухливу гру у війну. Зброя у бійців не бойова, тож стріляти доводиться ось так. Бам, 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 бам.
тут. Марта, навіщо? Втім, у бойових умовах така ситуація може бути цілком реальною, каже Сергій. Інструктор – чоловік із військовою виправкою. Ну, на Донбасі ми готували хлопців, скажімо, ну, те, чим ми там займалися, ну, скажімо так, Сергій говорить, його мета – підготувати і тим самим вберегти необстріляних бійців тероборони у сутичках із більш підготовленим супротивником. Якщо дії відпрацьовані, відпрацьована тактика підрозділу на контрзасадні дії, то не завжди засідка стає приговором. Що ти повинен зробити був? Дати команду на підтягування. Я зрозумів помилку сьогодні. Ці всі підрозділення діють по місту жительства. Це місцеві жителі. З нового року в Україні набуває чинності закон про основи національного опору. Документ закріплює статус сил тероборони, визначає функції і завдання в разі великої війни. Бойова задача определена зарані. Кто-то идет осуществлять комендантскую службу, кто-то идет осуществлять охрану объектов инфраструктуры, кто-то идет осуществлять патрулирование и информационную работу с населением. Организация підрозділів тероборони покладається на місцеві органи влади по всій Україні. Командування – прерогатива військових. Чисельність контрактників має становити близько 100 тисяч. І це не межа. У нас є близько 200 тисяч добровольців, які готові прийти, стати в ряди Збройних сил. І це також враховується, що тій кількості є відповідна кількість резервістів, які належать до сил територіальної оборони. Командувач сил тероборони генерал Баргилевич певен, опір агресору в Україні набуде тотального характеру. І для ворога це затяжна війна і неминуча поразка. Може трапитися така ситуація, що тимчасова територія буде залишена нами. Бажаю, то це вже функції будуть не територіальна оборона, це будуть вже функції руху опору, яка є складовою частиною основ національного супротиву. Захватити територію доволі несложно. Либо внезапним ударом, либо масированим ударом. А от удержати територію... Якщо вони сюди зайдуть, ну, якщо ми будемо мати змогу, будемо різати їм транспортні шляхи, не давати їм забезпеченням займатися своїх військ. Тобто, ну, я не думаю, що тут буде солодко, точно не буде. Пан Денис у цивільному житті працює архітектором. 5 днів на тиждень, а щовихідних одягає військову форму. В силах територіальної оборони він командує взводом, займається рекрутингом добровольців. І ми їх потроху готуємо. Я не можу сказати, що це якось інтенсивно виглядає, але завдяки, от у нас все відбувається, от як загострення в нас, як розтрубили в засобах, що у нас все от зараз почнеться, люди починають згадувати, що треба боронити батьківщину. Контингент добровольців дуже різний. Пан Олександр – підприємець, псевдо-старий. За плечима – війна в Афганістані. Для того, щоб молодше покоління навчилося хоч чомусь, щоб вони не загинули в перші 15 хвилин бою. Аліса працює у сфері кібербезпеки. Я повинна розуміти, що я можу захистити себе, свою дитину, свою родину. Я можу користуватися зброєю вільно, тобто для мене не буде проблем. А ще ми тут зустрічаємо свого колегу Антон Голобородько, журналіст. 2 роки працював військовим кореспондентом на Донбасі, потім боронив Україну у складі десантної бригади. Тепер записався до сил тероборони. Такий формат, коли ти можеш вдома займатися кожних вихідних, він набагато зручніший, по-перше. Ну, а по-друге, військові навики постійно треба підтримувати, тому що наш сусід нам не дає можливості розслабитись, треба бути готовим в будь-який момент. Готовим слід бути до всього, бо зрештою може настати такий момент, коли мікрофон мені більше не знадобиться. От автомат стане цілком у нагоді. Основою підготовки громадян до національного спротиву є загальновійськовий вишкіл. Саме про це йдеться в новому законі. А отже, як кажуть військові, зберігаємо спокій і порох сухим. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Та поки всі говорять про можливість широкомасштабної війни, війна реальна. Не припиняється ні на день. Щодня обстріли, майже щодня поранені. Цього тижня від пострілу ворожого снайпера загинув український молодий військовий Валерій Геровкін. А під вогнем противника опинялися мирні квартали. Наш воєнкор Руслан Сміщук цього тижня спілкувався і з тими, хто тримає оборону, і з тими, хто живе по сусідству із війною. Це що було? Це, може, щось на ДФС.
А, ні, це просто цей польот кулі такий, із-за того, що атмосферний тиск. Фронтове повітря гримить пострілами та вибухами. Окопна земля хлюпає багнюкою. Початок нової зими на Донбасі видався важким, кривавим і трагічним. Це передові позиції біля Новотроїцького. Тут 1 грудня ворожий снайпер застрелив Валерія Гіровкіна. Кожні півгодини простріли робили. Валера должен був відробити РПГ. Ми пішли на ту сторону. Я должен був прикривати з пулемета. Говорю, не спішим. Я не успів стати на позицію. Був вистріл. Возвращаюсь туди, осматриваю Валеру. Валера 200. Куля влучила Валерію в голову. До цього ворог дві ночі збільшував вогняний тиск на позиції. Діляли пару чоді з автомата і ПК. Ага. Кожен час получас. Перший день не повелись, другий не повелись. А на третій произошла така ситуація, що вилізли. Після загибелі побратима вояки зрозуміли, цими пострілами їх навмисно витягували під снайпера. Валері було лише 22, він був тутешнім із Краматорська, і це була його перша фронтова ротація. Краматорськ прощався із Валерієм на головній площі. І зараз місцева ветеранська організація клопотатиме про перейменування однієї з вулиць на честь загиблого земляка. Мамко ж моя, не лай мені. Але на цьому тижні під неодноразові ворожі обстріли потрапляли не лише військові на передовій, а й мирні жителі у населених пунктах, що наближені до лінії зіткнення, так і на тих територіях, що до останнього вважалися глибоким тилом. Ми думали, нас порозривають на мілкі часті. Ми тут забіжали, в общем, упали, хто куди, почали хто молитися, хто що. Станиця Луганська. Тут пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста на початку тижня вдарили ворожі снаряди. Били довго і щільно. Полчаса десь гарантовано. Ну, вистрілів було, ну не менше, мабуть, 30. Більшість снарядів поцілили по залізничних підприємствах. Одна із мін поранила охоронця. Ну, він молодець, що він лег. Коли він слухав вистріли, він лег. А якщо б сидів, то, мабуть, би пострадав більше. А тут міна влучила в дах барачного будинку. Всередині була власниця. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все залишила і поїхала геть. Вона сама була в кімнаті, в шифонері спряталася, потім ну, вилізла, нічого не бачить і йшла вже. Ну, ще стріляли тоді, і вона убіжала в підвал. Вона нормальна, але дуже нервна. Того ж дня, окрім станиці Луганської, ворог обстріляв позиції поблизу старого Айдара. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. В результаті тисячі людей залишилися без світла. І вже в п'ятницю по станиці знову вдарили міни. І знову місто поринуло в темряву. Такого тут не було більше 2 років. Але є такі фронтові селища, де обстріли не припинялися ніколи. Новоолександрівка – майже знелюднене село під Попасною. Фронт тут проходить так близько, що можна бачити ворожі бліндажі. Тут майже не залишилося мирних жителів. Антоніна Федорівна – одна із останніх. Як бахкає, отак хата ходором ходить, і криша вже там протіка, а там завалилося. Бабусі майже 90 років. Разом із 5 котами вона живе у напіврозваленій хаті. Спальня, і там спальня. Розбиті там отакі дірки. Вона і окупацію села пережила, і потім його звільнення. Розповідає плутано, але можна зрозуміти, що раніше їй допомагала донька, а потім вона зникла. І старенька залишилася зовсім одна. Оце ж дочка була, тут жила, а тоді заболіла і поїхала до дітей, у неї діток на тому. Далеко? У городі. До мене. Да. Приїжджали.
тоді, як війни не було. А зараз ні? А зараз їх не пускають сюди. У хаті нема світла ще від початку війни, тож чи не єдиним джерелом енергії тепла є ось ця груба. Її теж перекосило, коли відвалилася стіна, та нещодавно її полагодив один із нечисленних сусідів. Справи в той приходив уродець. Намазав, перемдємав. А вчора вступило хорошо. Ще бабусі допомагають військові харчі, дрова, води принести. Дає мені продукти, там такі сахар, там крупу, макарони, там рис. Ну, якщо там треба, може, води занесли, там хлопці там заходять до калітки. Але родичів, за якими старенька страшно сумує, вони, звісно, замінити не можуть. Лише іноді роблять нестерпне життя трохи легше. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». І вже завтра в Україні День Збройних Сил, а сьогодні день тих, без кого сучасна українська армія була б неможлива. Волонтери. Це слово увійшло у широкий вжиток 8 років тому, бо саме вони першими кинулися збирати гроші на армію, першими купували кисневі концентратори, коли в Україну прийшов ковід, і першими везли речі і продукти людям, що втратили все у страшних пожежах 20-го року. Від самого ранку по всій Україні їх вітають військові, медики та всі ті, кому вони допомогли. Вітали волонтерів і на Банковій. У нашому календарі є дійсно великі дати, є великі дні. Великі дні творять великі події та великі звершення. Великі події та звершення творите ви, звичайні люди. Але я вважаю, що ви великі люди, волонтери. Я хочу вас привітати сьогодні в цей день. Дуже дякуємо вам за вашу велику працю. За кожен день свого життя, який ви віддали заради іншого життя. Слава вам, слава Україні! Продовжуємо подробиці тижня. Ось які теми у нас далі. Ігри з вогнем. Як українські забудовники перетворюють будинки на смолоскипи? Чому заощаджують на безпеці людей? І як запобігти трагедії? Полювання на гаманці. До яких хитрощів вдаються продавці, аби спустошити наші кишені? Та як сходити в магазин і не купити зайвого? Гори на карантині. Як цього року працюватимуть гірськолижні курорти в Червоних Карпатах? І для чого всім лижникам видаватимуть спеціальні наліпки? Без права вибору. У Польщі цього тижня вирішили запровадити ще суворішу заборону на аборти. Хоча в країні, де при владі консервативна партія і сильний вплив католицької церкви, і так діє дуже жорсткий регламент у цьому питанні. Перервати вагітність, наприклад, можна лише, якщо це результат зґвалтування або якщо ризик смерті жінки. Але навіть у таких випадках лікарі просто бояться робити операції. Бо якщо причину аборту суд не визнає вагомою, медикам загрожує тюрма. Як польські депутати хочуть посилити і так драконівські норми? І чому жінкам не допомагають ані протести, ані політичне лобі опозиції? Дивіться далі. Варшава, 1 грудня. Попри морозну погоду, у середмісті сотні людей із кривавими плакатами в руках. Це акція прихильників руху «Прочойс» за право жінки самій вирішувати, що робити з вагітністю. Паралельно мітингували пролайфери – це ті, хто за заборону абортів. Розділяв їх кордон поліції і полярні погляди на права жінок. А саме в цей час у парламенті депутати обговорювали, чи не ввести повну заборону абортів. Ми обговорюємо проект, який ніколи, ніколи не мав би з'явитися в Сеймі, який прирівнює переривання вагітності до вбивства, а жінку – до вбивці, і передбачає ув'язнення до 25 років або й довічне для лікаря та його пацієнтки. Шановне панство, людське життя має цінність на будь-якій стадії свого розвитку, і законодавство має його захищати. Щоб боротися за гідність, треба насамперед жити. Ми не маємо права вбивати ненароджених дітей.
Цей радикальний законопроєкт у парламент подали у той самий день, коли на півдні країни у місті Пщина померла Ізабелла, 30-річна вагітна жінка. На середині строку у неї відійшли води, у плоду діагностували дефекти мозку та серця, та лікарі зволікали з абортом. Ізабелла померла дорогою до операційної, але Польща дізналася про це лише за місяць, аж у листопаді, і вибухнула протестами. Формально заборонена аборти у Польщі діє вже майже рік. Конституційний суд дозволив переривати вагітність лише у разі загрози життю жінки або після зґвалтування. Тоді теж у Польщі вирубали пристрасті, численні акції протесту із заворушеннями, але все марно. І ось тепер, у випадку з Ізабеллою, лікарі злякалися юридичної відповідальності, вважають активісти. Бо закон карає саме медиків, а не пацієнток. Від 3 до 8 років за ґратами. Вони налякані і не можуть чітко визначити стан, при якому жінці загрожує небезпека, бо доведеться мати справу з наслідками такого рішення. Лікарі бездіяли, коли жінці загрожувала небезпека. Вони чекали, поки плід помре, але тоді вже було занадто пізно. Смерть вагітної знову посилила суспільне напруження. Про заборону абортів в католицькій Польщі, де церква, хоч і відділена від держави, але має значний вплив, дискусії тривають десятиліттями. І загострилися вони з приходом до влади консерваторів з партії «Право і справедливість». Досі в парламенті цитують скандальне висловлювання її лідера Ярослава Качинського в інтерв'ю 2016 року. Ми будемо прагнути, щоб навіть випадки дуже важкої вагітності, коли дитина приречена на смерть, сильно деформована, закінчувалися пологами, щоб дитина могла бути хрещена, похована і мала ім'я. Країну буквально лихоманило. Жінки виходили на чорні понеділки, вбрані у темний одяг, аби відстояти право розпоряджатися своїм тілом. І тоді велелюдні демонстрації пригасили запал консерваторів. Питання заборони абортів відклали, але не забули. Запевняю, що партія «Право і справедливість» була, є і далі буде за охорону життя і буде приймати відповідні рішення. Документ, який розглядали цього тижня, підготували ініціативи «За право на життя» та «Стоп аборти», які зібрали 130 тисяч підписів на його підтримку. Але законопроєкт, на диво, не пройшов першого читання. Його розкритикувала не лише опозиція, а й навіть речниця правлячої партії. Пропозиція карати жінок за порятунок власного життя може призвести до неспокою в суспільстві, бо є неприйнятною. Так може дійти до парадоксальної ситуації, коли жінка, жертва зґвалтування, отримає суворіший вирок, ніж її гвалтівник. За останній рік, відколи право на аборт суворо обмежили, таких операцій поменшало на 2/3. А от кількість нелегальних абортів, за деякими оцінками, може сягати 150 тисяч. Чимало жінок їдуть на операцію в Німеччину, Нідерланди, Чехію та до нас, в Україну. Ольга Жудецька, Ірина Іванова, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Несвяткові вогні. З приходом зими новинні стрічки знову почали рясніти повідомленнями про побутові пожежі. І дуже рідко подібні трагедії минають без людських жертв. Причиною займань стає елементарна недбалість і громадян, і держави, адже люди просто нехтують протипожежною безпекою, ну а влада частіше робить вигляд, що контролює це питання, каже мій колега Богдан Вербицький. Загаси, якщо зможеш. Відкриваю, а просто валить дим чорний вже. Це тут все просто стоїть, кишить огонь. Столичні свічки в спальниках, як пастка, протипожежної системи немає. А вони просто його беруть і переносять на новий об'єкт. І до нього просто не доїхати. То машини припарковані, то дорога завузька. Ми провели перевірку міських будинків, аби оцінити шанси на виживання. Просто нам закрити двері. Либо запуск пожежного насоса, либо запуск димоудалення. А ще заступили на вахту з пожежними. 17 там виїздів було за добу, з яких там було 11 пожеж. Яка їхня причина? Ми проаналізуємо, чи в нормі протипожежна система вашого дому і чи доїдуть до вас рятувальники взагалі.
Ці кадри пожежі на столичних Нивках облетіли усі соцмережі. Жителів довелося евакуювати, бо зайнялися щитові і масштабно, одразу на кількох поверхах. Ми побачили, хтось пише, десь проводка горить, і чоловік каже, ну, типу, піду подивлюсь коридори, що там таке, чи в нас, не в нас. Відкриває, а просто валить дим чорний вже. Наскільки сильною була пожежа, добре видно по цих щитових. Від кабелів залишився лише обгорілий метал, а коридори всі в кіптєві. Люди, які були під час виключення світла в ліфту, вони просто застряли між поверхами. Чисто механічно роздвинули ліфт, їх випустили, бо там люди могли померти. Але чому під час пожежі там опинилися люди? Теоретично, ліфти мали спуститися на перший поверх, відчинити двері, і лише після цього повна зупинка. Але... У нас, якщо світло пропадає, то пропадає, зупиняється ліфт, і ну, все пропадає. Тобто пожежна сигналізація теж виключається. Будинок він не перевірявся на дотримання вимог правил пожежної безпеки, тому що керуюча організація кілька разів нас не пускали на перевірку. Це зафіксовано. Тоді як будинок в експлуатацію здали? Виявляється, протипожежна система – річ дріб'язкова, бо контролю за нею нема. Є декларація, яку повинен заповнити забудовник або власник. І на рівні декларування, що все окей, вона вводиться. Раніше із спецпожежної безпеки житлових будинків приймала ДСНС. Потім ці повноваження віддали ДАБІ. Два роки тому інспекцію розформували, а новостворені заміні таких повноважень не надали. Процедури перевірки такої немає. Відповідальність у нас розсіяна, тобто відповідальність несе власник. Але ця відповідальність, вона досить слаба, законодавчо підкріплена. І користуються цим по повній. Ці кадри – наслідки пожежі в одній зі столичних новобудов. Тут теж зайнялася проводка, причому з 3 по 17 поверх. Парадокс, але пожежна сигналізація теж загорілася. От можна вверху посмотреть пожежну сигналізацію. Як вона плавилась, але не працює. А всі кабелі сигналізації були підключені в щитову, де й почалася пожежа. Ну, я такого не знаю. До щитової не приєднується. Десь рік назад у нас працював датчик пожежної безпеки, і люди почали виходити. Там, хто його слышав, почали виходити. Оказалось, що це какая-то там несработка, что-то там произошло, и в итоге его вообще отключили. З Анною ми спілкуємось у дворі елітного житлового комплексу в центрі Києва. Пожежі тут не було, але раптом що, проблеми можуть виникнути. Не було навіть рукавів на етажах. І не було підключено вот к самой системі пожежної безпеки. Спуститися по пожежній лестниці у нас в комплексі невозможно. Просто невозможно. То есть что-то случится, и нельзя пользоваться лифтом. У нас люди даже просто не выйдут из комплекса. А ми все ж спробуємо. Заходимо в будинок і одразу йдемо на пожежні виходи. Один з 10 вечора до 7 ранку зачинений. Этот проход у нас закрыт. Видите? Если ночью что-то случится, мы реально не сможем выйти. Это будет, ну, паника. Не відчиняється й інший. Магнітний ключ не спрацьовує. От ми з подружкою даже не могли вийти. На кожному поверсі пожежні шафи є, причому з рукавами, але є одна перепона – нема ключа. Та й наявність пожежної начинки ще не гарантія, що вона працює. При таких випробуваннях ці рукава ну, просто тріщать по швам. Тобто подається тиск. І вони, як правило, не витримують. Беруть саме дешеве те, що, ну, так кажучи, бутафорія. Пожежна безпека, вона була, ну, мала такі характери, ну, візуальні. Бо не працювала, хоча з виду все було добре. Сергій керує ОСББ. Після його створення перше, що почали налагоджувати – систему пожежної безпеки. Тепер усе працює, як годинник. У нас спрацьовує сигналізація у консьєржа, який дзвонить, запитує. Тобто система контролює кожен поверх, кожну квартиру. У разі пожежі всі магнітні двері відчиняються автоматично. Коли в димовий датчик попадає задимлення, у нас включається система оповіщення, потім відбувається відкриття клапана димоудалення, запускаються вентилятори. Вклалися тут не тільки в електроніку, а й в устаткування. У нас відсутствували комплектація пожежних шкафів, рукава, магнітушителі. У нас відсутствувала подача води.
Здавалося б, проблеми вирішені, але одна таки є, і це парковка біля будинку. Ну, після 12-ї також у нас є проблема з проїздом, але боремося. А ось це наші, можна сказати, письмові зауваження до недобросовісних, так сказати, паркунів. Наклейки чіпляють просто на лобове скло. Сергій каже, після одного такого зауваження водії помилку не повторюють. Але це лише один двір, а скільки подібних по всіх містах. Це відео зняли самі ДСНСники. Парадокс, але ця дорога, якою не може проїхати машина – виїзд із пожежної частини. Значить, зараз ми знаходимося в спортивній залі. Тут, де особовий склад може підтримувати свою фізичну підготовку в належному стані. Підтримують чи ліняться? Ні, підтримують. Ввечері, побачите, ввечері тут будуть хлопці, будуть займатися. Пан Валентин проводить нам екскурсію пожежною частиною. Дорогою зустрічаємо її символ. Знайомтеся, біч. Коли звучить сигнал тривоги, він чекає, поки ми вдінемося. Сядемо в автомобілі, вийдемо на фасад. Він виходить за нами на фасад і лягає на фасад, нас чекає. Коли ми повертаємося, він заходить в підрозділ, йде на своє місце. Виїжджають пожежники звідси. В гаражі 5 автівок різного калібру. 2 автоцистерни, автодробина. Стандартна пожежна машина. Гарна, червона, з мигалками і, звісно, що велика. Габарити цієї красуні 2 метри 50 см. Це від колеса до колеса. І в столичні двори вона часто не вписується. Бо сюди спробуй заїдь. Спочатку шлагбаум. Потім припарковані машини, клумби, огорожі. 2,29 при нормі у 3,5. Загалом не двір, а якась смуга перешкод. Або бетонними блоками, або бетонними стовпчиками, залізними стовпчиками, будь-якими, скажімо так, перешкодами, які у нас можуть виникнути саме на заїзді до житлового будинку. А їх на території 18-ї пожежної частини багато. Приблизний радіус виїзду – 4 кілометри. Валентин зізнається, заїхати на пожежу важко, навіть тут, в старому районі Києва, де нових будинків мало, а от в районах поновіше… Це багатоповерхові житлові будинки. В кожного в родині є автомобіль або навіть два. І заїхати у такий двір майже неможливо. Я його викидаю, беру розгалудження, під'єднаю, цю головку під'єднаю до машини і біжу, встановлюю біля парадного входу. І чим ближче до нього, тим краще, бо під час пожежі рахунок йде на секунди. Аби кімната вигоріла ось так, ущент потрібно лише 7 хвилин. Хлопці кажуть, працювати не страшно. Страшно, коли не встигаєш. Якщо там згадувати, у мене це 7 березня 2017 року. Зочих 4, 5 під'їзд, 6 поверх. Хлопчик 2009 року, шкода. Але от кілька секунд. Не вистачило, щоб все-таки реанімувати і повернути до життя. Ну, це все, це важко. Справна пожежна сигналізація, рукави та, головне, вільний проїзд до будинків. Усе це комплекс, який збільшить шанси на виживання. Увага, увага, виїжджає три відділення на виїзд. Богдан Вербицький, Яна Танчак, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Обережно, на вас полюють. І починається це полювання, щойно ви переступаєте поріг магазину. Аби ви витратили якомога більше грошей, маркетологи розставляють десятки гачків. Впливають на все. На органи відчуттів і на психологію. Продумують усе. Товари розставляють у потрібному порядку і на полицях, і у залі. А ще не скупляться на яскраві таблички із магічним словом «акція», аби ми з вами, не роздумуючи, витягали гаманці. Та Ярина Марків вирішила розсекретити маркетологічні хитрощі і тим самим допомогти зекономити наші гроші, особливо в передсвятковий час. Кінець «Чорної п'ятниці», початок передноворічної метушні. Очі розбігаються, просто розбігаються очі. Стільки всього. Сувеніри та подарунки, розпродажі, червоні цінники та акції до свят. Все це винуждає нас доставати кишельок і з радістю віддавати гроші. Магазини вже готові чистити ваші кишені. Попались на маркетингові уловки. А нечесні виробники – продавати лід за ціною риби.
Ого! Продається недорого снег по 190 гривень кілограм. Та желатин замість ікри. Це дешеві підділки, хорошо зроблений банк. Разом із експертами ми розкажемо, як сходити в магазин і не купити зайвого. На які хитрощі йдуть супермаркети, щоб продати вам подорожче. І як не попастися на гачок шахраїв. Розслабляюча музика, приємний запах, тематичні декорації та навіть матеріал, яким встелена підлога. Вони продумують все до дрібниць, аби витягти з ваших гаманців якомога більше грошей. Вони справжні стратеги і трішки хитруни – маркетологи. Усім знайома картина. Повертаючись з роботи додому, стомлена, голодна, забігаєш у магазин по хліб. Зробила крок і забула, за чим прийшла. Увагу вмить заполонили яскраві вивіски. Акція, знижка, товар тижня, а ще цей запах із відділу кулінарії. Кілька хвилин і кошик повний. А де ж те, за чим прийшла? Хліб. Где-то в углу стоїть. Зазвичай у кінці торговельного залу. Цель яка стоїть? Щоб я ходила і искал то, що мені треба, і паралельно обращала внимание на другі товари з акціями, які, можливо, мені не потрібні. Следующий маркетинговий ход. Ми йдемо по ровному полу, но обратите внимание, на многих магазинах плитка. Якщо ми катимо тележку, вона стучить так, тик-тик-тик-тик-тик. І щоб ти збавила скорость. Й уважно розглядала полиці. І тут ще одна хитрість. На рівні очей часто викладають найдорожчі пропозиції. Так, допустимо, серед макарони, це найдешевше, що тут є. Це ж логічно. Вони на самому низу. Вона наклоняється, от ці от. От це дешево. А тут чуть подорожче, то чуть повыше. Наступна пастка – незвично велика упаковка. Люди працюють на об'єм. Береш пакет огромний, а молока или кефира мало. Тоже уловка. Просто об'єм тебе большой делать, щоб тебе глаза увидели такой пакет. Як ми вибираємо шампунь? Ми нюхаємо. Зараз бутилки мають удобний для руки, для прикасання хват. І некоторі бутилки мають вже такі пупирышки. Лише такий нюанс, який обеспечує удовольствие для руки, повищає продажі. Утім, інколи на полицях зустрічається обман чистої води, за який нам доводиться платити. Води? Води написали 5%. Люди, ну зараз от домохозяйки, посмотрите, 5% води обіцяють. Хто-то в це вірить? Новий закон про маркировку пише так, що якщо глазурі більше, ніж 5%, треба писати її процентаж. Вони вказали 5. По факту тут 25 десь буде, мінімум. В таких випадках що робити українцям? От вони купили, прийшли додому, провели експеримент, зважили. Писать жалобы. Если бы массово писали жалобы на вот этих всех товарищей, которые не пойми, что делают, это ж, ну, фальсификация какая-то. Воду продают под видом рыбы. Скаржитись треба в Держпродспоживслужбу. Вона проведе перевірку, і якщо виявить обман, виробника можуть оштрафувати навіть до 100 тисяч гривень. Проте найкоротший шлях до гаманця – навіть не підробка, а магічне слово. Акція, що можна по акції взяти і полакомиться немножко. На акційні ціни також звертаємо увагу, як же ж. Бо дуже подорожало все. Коли чоловік думає, що зараз от у нього є можливість зекономити, завтра цей товар буде дорожче. Є відчуття, що я успів, що я молодець. Я не бачу товару без акції. Ну, посмотри, всі цінники ж красні. Ну, всі. Ну, не все ж акція. І не все вигідно. Бо часто супермаркети навмисно ставляться акційні цінники для привернення уваги. От реально, приходиш, партії просрочені підвезли. Різні, бать. Все залежить від поставщика. Тому оглядайте товар перед покупкою і звертайте увагу на термін придатності. А перевірити, чи справжня акція, можна прямо в магазині. Вводимо унікальний штрих-код товару в інтернеті і порівнюємо з цінами в інших торговельних мережах. От, бачиш? Це відомий магазин, тут 290 гривень та баночка, тут 185. Ну, це хороша ціна, від якої вже можна відталкуватися, можна брати. Беремо баночку для експерименту. Бо не все та ікра, що ікрою зветься. Вона входить у топ-10 продуктів, які підробляють найчастіше. А це один із популярних столичних ярмарків. Тут теж продають ікру. Причому дешевше, ніж в магазині, на 45 гривень. І навіть дозволяють продегустувати. Щоправда, коли ми з камерою та мікрофоном підійшли до прилавку, продавець несподівано зник. Перевіримо продукцію на справжність. Усе, що нам потрібно – дві склянки окропу. В одну кидаємо ікру з ринку, в іншу – магазинну. Ви просто дивіться одразу реакцію. Видите, біле? А тут от ми насипали і нічого немає. Тут скільки не сип, вода буде сюди прозрачна, поподілена. Значить, то натуральна ікра. Да, да, вона немножко... Це натуральна, це не. Да, да. Ну, тобто ще раз, Максиме, у гарячій воді є справжня ікра. Вона відділяє такий білий цвіт, вона становиться немножко білее. Ну, значить, білок, він сворачується, як риба, кинули в кипяток. А хто тут турує цей риб? А поділена, видите, вона цвіт не міняє, нічого не виділяє.
Цікаво, що поки ми проводили експеримент, власник так званої ікри так і не з'явився. Таку ж, начебто справжню, продають і в інтернеті. Ось на цьому сайті. В оголошенні з примітками «не желатин» і «не білкова» за баночку просять від 35 гривень. Щоправда, прискіпливим покупцям зізнаються. Ну, це справжня ікра? Ні. Якщо не справжня, то який її склад? Вода, там рибий жир, підсолнечне масло, бета-каротин, карамін. Тож, щоб не придбати фальсифікат, найбезпечніше купувати ікру в перевірених магазинах. Із зернистою розібрались. А як піти в супермаркет і не купити зайвого? За словами експертів, найперше – дотримуйтесь простих правил. Не ходіть за покупками на голодний шлунок. Заздалегідь підготуйте список необхідних товарів. Не беріть з собою багато грошей. І краще – готівку. Акційні пропозиції звіряйте по штрих-кодах. І залишайте дітей вдома. Отут починається: мама, купи платье, я хочу бути красивим, сьогодні єдинорожка. 159 гривень зі знижкою. 159 гривень вам продадуть кусочок занавески. Ялинкові прикраси найдешевше купувати після Нового року. Тоді ціни на них стрімко впадуть. Ну а щодо вибору подарунків, то тут універсальна порада одна. Купувати корисні подарунки. Це може бути книжка, це може бути записничок, може бути ручка. Витрачати не більше 10% вашого бюджету. Не більше 10%. Тобто, якщо ви заробляєте 20 тисяч, можете потратити на подарунки 2 тисячі. І не забувайте, грудень – найдорожчий місяць у році. Тож частину запланованих витрат відкладіть на майбутнє. Тоді гроші до вас будуть приходити. Це більше, більше і більше. Ярина Марків, Богдан Саврудський, Олег Невідомський, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Чи не зіпсує омікрон зимові свята? Як українські лижні курорти готуються до іще одного сезону із обмеженнями? Розкажемо після реклами. Продовжуємо подробиці тижня. Дякую, що дочекалися. Мінус 10 і снігу по коліна. Зима в Україну прийшла чітко за календарем. І хоча до новорічних свят ще далеко, курортні міста вже заповнюють туристи. В деяких готелях і гірськолижних комплексах номери заброньовані більше, ніж наполовину. Тож, як вони працюватимуть в умовах карантину? В яких містах туристів заманюватимуть восьминогом по-сицилійськи? А де, щоб покататися на лижах, доведеться одягнути спеціальний браслет з унікальним номером? Про все розкажуть наші кореспонденти Христина Гашенко та Жанна Дучак. Вони провели ревізію курортів. В Івано-Франківську сьогодні вперше випав сніг. І я вже з лижами. Ви, мабуть, думаєте, де це я збираюся кататися. Не хвилюйтеся, там, куди ми їдемо, снігу багато. Але як працюють гірськолижні курорти в умовах карантину? Чи готові приймати гостей? Які нововведення вже готують? Та скільки обійдеться такий зимовий відпочинок? Але перш ніж вирушати в дорогу, давайте ще раз перевірю, чи нічого не забула. Черевики, так, маска, окуляри. Так, а де рукавички? На тобі. Ой, все, втається все. Можна їхати. Ми прямуємо в Карпати, в туристичне село Мегове. З Франківська туди майже 150 кілометрів. І чим ближче ми під'їжджаємо, тим нижчою стає температура. Як добре, що я вдягла лижний костюм, бо в горах уже справжня зима. А ось і обіцяні купи снігу. Падає він від самого ранку. У Меговому є все для активного відпочинку. Готелі, котеджі, ресторани, кулиби, спортивні та розважальні локації. Та зараз майже все зачинене. Туристів нема. У нас зараз ще період міжсезоння, тому людей поки що небагато. Вже коли почнеться зимовий гірськолижний сезон, тоді вже буде значно більше туристів. Наскільки більше, залежить від погоди. Тут все просто. Буде сніг, будуть і туристи. Їх чекають уже із середини грудня. Маємо бронювань на відсотків так десь 60. Якщо порівнювати з минулими роками до карантинних, то в цей період вже було 100%. Якщо раніше відпочивальники почали бронювати номери з березня, то зараз тягнуть ледь не до дня заїзду. Бояться наперед планувати до останнього моменту, чекають. Хоча цьогоріч влада обіцяла, що навіть у червоній зоні гірськолижні курорти не закриватимуть. Але працювати вони мають за новими правилами. Приймати лише вакцинованих або тих, у кого є негативні ПЛР-тести. І таких гостей обов'язково мають ідентифікувати допомогою наліпок або браслетів з унікальним номером.
реєстраційно-реєстраційним номером. Як це виглядатиме на практиці, МГУМО ще не знають. Керівництво наше узгоджує, як це краще правильно організувати. Скоріше за все, що це можливо буде при поселенні в готель проводитися ця ідентифікація, або можливо, хто не поселяється в готель, то якось це будуть там чи біля каси якось перевіряти. За туриста без позначки доведеться заплатити чималі штрафи – від 34 до 170 тисяч гривень. А ось ціни в МГУМО залишилися майже на рівні минулого року і стартують від 600 гривень до 3 тисяч за добу. Правда, на свята буде дорожче. Це наш номер стандарт. Він у нас найдешевшого плану. Тут два роздільних ліжечка в номері, це на двоїх номер. Він зі зручностями, опалення індивідуальне, в номері завжди тепло. Всі номери мають у нас вихід на балкон. Тут відкриваються дуже гарні краєвиди. Вид шикарний. Можу тут залишитися жити. Але залишатися нема часу. Іду в місто. Тут у центрі розкинувся сувенірний ринок. І одразу пропонують екстрем-поїздки на квадроциклах. Поїздки гарам, екскурсії гарам, краєвиди красиві, підкоряємо вершини, тяжкі дороги, підйоми, спуски, серпантини, бездоріжжя, болото і так далі. Пристані. Ой! Мене не чекайте. Па-па! Година такого задоволення – 1500 гривень. Накаталася, тепер можна і поїсти. І з цим у Могові теж проблем немає. Та як на цьому зекономити, я розкажу згодом. А поки передаю слово моїй колезі зі Львова, Христині Гашенко. Чим цьогоріч дивуватиме галицька туристична столиця? І як восьминогом по-сицилійськи заманюватимуть туристів у Моршині? Дивіться далі. У Львові про підготовку до новорічно-різдвяних свят наразі нічого не нагадує. У центрі міста жодних святкових прикрас. Туристів поки мало, тож львівські пенсіонери прямо на лавках із азартом грають у карти. Це далеко до Нового року, але настрою такого новорічного, підняшного нема. А чому нема? А що який нас? Пенсію додавлять, туди буде. Геть інша атмосфера на знаменитій площі Ринок. Тут постійне відчуття свята і вихідного дня, а ще й ресторатори стараються. Замість того снігу, якого природи не дає, то ми власний зараз на ялиночки повішаємо. Штучний сніг. Звісно. Ну і ялинки штучні. Ніякої шкоди природи. Хочеться вже того настрою, хочеться вже свят. Зимового шарму намагаються додати ковзанкою, але через теплу погоду вода не замерзає. Тепло не дає морозити. А скільки має бути градусів морозу? Хоч би при нулю. Туди наганяє. Готуються до свят і місцеві шеф-кухарі, але все це в процесі і поки пропонують звичні страви. Зараз така пора, це юшка грибна, думаю, це актуально. А ось на свята обіцяють. У нас так само буде і котя, яка дається на святвечір, крім цього помпухи, які ми завжди гостей пригощаємо. Офіційно у Львові новорічні свята розпочнуться 19 грудня, в день Святого Миколая. Тоді традиційно у центрі міста запалять головну ялинку. Будинки, кав'ярні та ресторації виблискуватимуть різноманітними прикрасами, а вулиці перетворяться у неймовірну світлову казку. До Львова приїдуть тисячі туристів. Але ж не Львовом єдиним я вирішила поїхати у найбільш безпечне містечко України. А це місто Моршин відоме на всю Україну тим, що тут вакцинували майже усе населення. Тож ковідом тут не хворіють. Менше хворих, більше туристів. Про перше повністю вакциноване в Україні місто добре знають навіть за кордоном. Ліліана з чоловіком приїхали із Молдови. Так хорошо, ми поэтому і приїхали. Потому что тут все хорошо у вас, и что можно лечиться и как не заболеть. Лікуються тут водами. Їхній хімічний склад унікальний, допомагає при хворобах травлення, серця і заспокоюють нерви. Мінеральну воду можна спробувати ось тут, у центральному бюветі міста. Все дуже просто. Спочатку оплачуєте за склянку води, а потім вам її наберуть із автомату. Давай. Для найменших у місті організували резиденцію Святого Миколая. Ще святкового настрою місцевим та туристам додав сніг. Стали утром і посмотрели, яка погода красива. У нас нет такого зараз. І ми сфотографували, передали до фотографії, всі, ой, як красиво. Краса навколо – це добре, але голодним турист залишатися не може. Тож без кулінарних витребеньок і свято, не свято. Як і у Львові, моршинські кухарі теж сушать голови над рецептами. Саме в новорічну ніч у нас буде запечений восьминіг за очами по-сицилійськи. А що моя колега Жанна у Карпатському Мигові, яка обіцяла відкрити гастрономічні секрети? Тут
тут, у Мегові, голодним теж не залишать нікого. Хоча заплатити за трапезу доведеться більше, бо ціни зросли відсотків на 10, а могли на всі 80, кажуть ресторатори. Сильно здорожчала комуналка. Але хто у нас купить цей борщ за 200 гривень? Ніхто не купить. Тому ми стараємося ціни утримати за рахунок того, що ми робимо всі самі заготовки. Це ваша знаменита ваша квашанина? Так, так, це ми все власного. Це село? Все власного приготували. Так, а ну попробуємо огірочок. Огірки я дуже люблю. Супер. В середньому обід в ресторані обідається щонайменше 200 гривень. Є економ-варіанти. За 350 у бістро можна взяти сніданок, обід і вечерю. Та їдуть сюди не лише, аби смачно поїсти. Тут є багато і спуски, і горки, і басейн. От ми на завтра заказуємо басейн для дітей з теплою водою. Є чани, які спеціально ми їхали сюди, щоб побути в чанах. І вони тут на кожному кроці. Полежати в казані на вогні просто неба. Справжня карпатська екзотика. Так, що показує нам градусик? 35 градусів. Тепленько. І дуже пахне хвоєю. Я б такій водичці попарилась. Але не взяла купальник, тож іду інспектувати гірськолижні траси. Підйомники ще не працюють, тож спуститися з гірки мені сьогодні навряд чи вдасться. Але недаром ж я лижі брала. Тож, проїдуся бодай звідси. Сезон розпочато. Отже, в скільки обідиться день відпочинку на схилах на двох? Бюджетний варіант. Номер за 800 гривень, ще 700 доведеться викласти за їжу, проклад спорядження потяга на 6 сотень і близько 1500 за скіпаси. Виходить мінімум 3600 гривень. Курортний вакцинований Моршин, Древній Львів, Карпатські схили чи вдома із родиною. Варіантів для зимового відпочинку безліч. Головне – настрій. Позитивні, дитячі, будьте як діти і все буде у вас гаразд. Жанна Дуча, Христина Гашенко, Юрій Голубінка і Зіновій Автонас. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Ну і світ уже наповно готується до Різдва та Нового року. А ще починається змагання головних ялинок. У Нью-Йорку її традиційно встановили перед Рокфеллер-центром. І вона теж традиційно здивувала розкішю. Дерево заввишки 24 метри, прикрашене міріадами різнокольорових ліхтариків, а на верхівці запалили 400-кілограмову зірку, оздоблену 3 мільйонами кристалів Сваровски. А от Лондон... Це умовне ялинкове змагання має всі шанси програти, бо там ялинка стала об'єктом насмішок і критики. Дерево, мовляв, кривобоке, місцями лисувате та ще й з поламаними гілками. Тож англійці вже порівнюють його із шевелюрою Бориса Джонсона. Ще кажуть, ялинка перехворіла на ковід. Дерево щороку привозять із Норвегії, і там пояснюють, ялинка зі справжнього лісу і не може бути такою ж пухнастою, як спеціально вирощені дерева. А от у Києві цьогоріч ялинка буде штучною. Її традиційно відкриють 19 грудня. І це все на сьогодні. Дякую, що дивились подробиці тижня. Зустрінемось у цій студії наступної неділі.